Децентралізація. Про цю реформу сьогодні чутно від усюди. Заяви урядовців, дискусії від експертів, різні думки і прогнози. Хтось каже, що це дійсно розвиток місцевого самоврядування і прогресивний європейський шлях. Інші вважають, що це спроба влади перекинути відповідальність на місця. Дехто взагалі лякає народ сепаратизмом, який нібито може розвинутись в умовах самодостатності громад. Втім, децентралізація є перш за все ліквідація радянської системи централізованого управління і, по суті, є більш модним і сучасним синонімом поняття «побудова місцевого самоврядування», але тепер вже підкріплена законами, державними програмами і фінансуванням. Одним з етапів децентралізації є створення об'єднаних територіальних громад. На Миколаївщині таких вже 19. Піонерами в цій справі стали мешканці Очаківського району. Три села – Куцуруб, Іванівка та Єселка – вирішили об'єднатися, аби позбутися впливу районної влади і самотужки наводити лад в своїй громаді. Чи важко бути першими? Про це сьогодні в програмі. Меня Лера и меня Амина. Мне 6. Бит тоже 6. И мне 6. Мы пазлы складываем. Лазалки. У нас садочек гарный. В нем все гарно. Тут все интересное. Цей затишний дитячий садочок з привітною назвою «Зірочка» у невеличкому селі Куцуруб. Нові вікна, відремонтовані кімнати, іграшки і килими. Завідувачка з гордістю показує свій заклад. Тут у нас спальня молодшої групи. В цьому році тут проведений ремонт. Куплені нові покривала. От так стало затишно, гарно. І білили, і красили, і клеїли шпалери. Пані Лариса каже, ще 2 роки тому все було геть не так, але все змінилося відтоді, як почалася децентралізація і тут, у Куцурубі, створилася об'єднана територіальна громада. За минулий рік матеріально-технічна база дитячого закладу збільшилася на 100 тисяч бюджетних коштів. Ну, зараз ми можемо прийти в дитячий садочок, ви побачите, наскільки змінилася в нас зараз в садочку. 260 тисяч було витрачено на ремонт даху в минулому році і десь 23-24 тисячі коштів було використано ще і спонсорських. Набагато краще стало, набагато краще. Тільки за минулий рік десь коло 300 тисяч виділено на дитячий садочок. Це не на зарплати, це на... Це тільки на матеріально-технічну базу, на поповнення матеріально-технічної бази. А до того як було? До того нам також потрохи виділялося 20 тисяч, ну 50 тисяч. Ну не 300 за рік, так. 2014 рік. Після Революції Гідності в Україні формують новий Кабінет міністрів, який 1 квітня того ж року схвалює концепцію децентралізації країни. А вже з початку 2015-го починають працювати нові бюджетні правила. Змін багато, але найбільш вагомий – це розподіл податку на додану вартість між бюджетами різних рівнів. Його повністю відбирають у сільських і селищних рад, трохи збільшують для районів і 60% віддають новим територіальним одиницям – об'єднаним громадам, яких на той час в Україні ще не існує. Але селянам кажуть, хочете вижити і розвиватись – об'єднуйтесь. І вже в лютому 2015-го приймають закон про об'єднані громади. Україна починає активний шлях до децентралізації. Якщо говорити про мету децентралізації, то перш за все треба згадати про концептуальні засади, на які ґрунтується от сам процес децентралізації. Перша засада – це зміна розуміння і зміна в самого поняття адміністративно-територіального устрою. В результаті реформи у нас первинною адміністративно-територіальною одиницею стане громада. Не так, як я зараз, дискримінація село-селище, там город-міста районного значення, міста обласного, ні, громада буде. Згодом уряд затвердив перспективні плани, у яких запропонував, кому і з ким об'єднуватись, аби створити спроможні громади. Та багато хто пішов не по плану, а своїм шляхом. Куцуруб – Очаківський район Миколаївської області. Звичайне українське село з населенням трохи більше 2000 людей. Від обласного центру майже 70 кілометрів, а от райцентр курортний Очаків
усього за 7 кілометрів. Якби дороги були нормальні, то їхати лише кілька хвилин. Саме до Очакова й планували приєднати Куцуруб. Але люди вирішили інакше, бо кажуть, попри близькість району, там роками не звертали уваги на їхні проблеми. Важко те, що ми були перші, і нам ніхто не міг нічого, ну як, ну ми були першопроходці, а першопроходцям завжди це тяжко. Саме основне, що нема ще таких законності, розумієте, от закони ще не прийняті, всі ті закони, які треба для нашої, допустим, роботи для громади. Зараз уже, от коли об'єднуються громади, на сьогоднішній день їм, звичайно, буде вже легше, тому що це все вже напрацьовано. Процес децентралізації розпочався у 2015 році з утворення спільного проєкту «Мінрегіонбуду», Асоціації міст України і американського фонду «UACity». Оця потрійна співпраця надала таку можливість створити офіси реформ, які були в кожній області, і вони займалися розробками перспективного плану, тобто перспективами об'єднання територіальних громад. Але Куцурубська громада утворилася поза перспективним планом, і це, в принципі, виключення, якщо можна так сказати, оскільки з точки зору планування розвитку району бачилося, що на базі Очаківського району може виникнути одна потужна громада з центром міста Очаков. Селяни кажуть, все одно жити так, як раніше, далі було просто неможливо. Повний занепад, зруйновані дороги і неремонтовані роками дитячі садки і школи. Майже усі зароблені кошти у вигляді податків уходили до центру, а їхні сільські бюджети – самі копійки. Не вистачало навіть на найнеобхідніше. Ми, звичайно, трошечки викручувалися, але дороги ми не могли ремонтувати. Потрошечку робили десь там косметичний ремонт, що могли зробити. Тоді прибутковий податок йшов в район. І це взагалі 60% прибуткового податку йшло в район, 40% йшло в державу, а в громаді прибуткового податку взагалі не залишалося. Люди заробляли ці кошти на місці, а витрачались вони взагалі в цілому по району. Одним із таких от принципів було повернути свої кошти, які будуть витрачатися іменно на наші громади, а не йти на весь район. Об'єднатись вирішили зі своїми сусідами – Іванівською сільською радою. Тож до громади увійшло три села – Куцуруб, Іванівка і Яселка. Люди бачили перспективу. Було розказано так, що у нас буде перспектива розвитку, тому що наша сільська рада була бідненька, надходження до бюджету були маленькі. От, і тут надходження до бюджету збільшується 60% ПДФО, інфраструктурна субвенція. І з більшою громадою і свободи більше приймати рішення, більше можливостей. Було прийнято рішення об'єднатися. 30 жовтня 2015 року тут пройшли вибори. І 17 листопада Куцурубська ОТГ офіційно народилася. І стала першою об'єднаною територіальною громадою на Миколаївщині. Ані прикладу, ані досвіду – все довелося долати самим. Перше, що зробили, аби повністю відокремитись від району – створили власні виконавчі органи. Спочатку було купа проблем, які ми вирішували. Кожен день ми їх вирішували. Даже взяти оці, створювати всі відділи. Ніхто не міг нам підказати, що треба, яке, що це все треба, з чого розпочати. Ми перший, значить, створили відділ освіти, першочергове, відділ соцзахисту, відділ ЖКХ у нас створений. Ми забрали, в нас є в громаді один із кращих, який був держреєстраторів. Держреєстратор у нас працює на сьогоднішній день в громаді. Першими бути важко, але іноді і вигідно. Першим об'єднаним громадам, які утворилися у 2015 році, держава надала підтримку, субвенцію на розвиток інфраструктури. Куцурубська сільська рада отримала понад 5 мільйонів гривень і можливість самим розпорядитися цими грошима. Міністерство регіонального розвитку ще за уряду Яценюка закладало в бюджет гроші на реконструкцію та розвиток громад, що об'єднаються. Таким чином, ті громади, які об'єдналися в 2015 році, а Куцурубська якраз встигла наприкінці року це зробити, вони отримали кошти з державного бюджету на цей під ці інфраструктурні об'єкти. Це були цільові кошти, які були з самого початку закладені для громад, що об'єднаються, щоб їм допомогти розвиватися на перших етапах. І хто перший, тот і встиг.
наша громада була одна із першої по Миколаївській області, і дуже, як би сказати, тяжко вона нам вдалася, тому що ми йшли не по перспективному плані. Але я вважаю, що все-таки навіть ці 5 мільйонів, які дали на Миколаївську область тільки одним нам, це також є зручення, тому що якби ми не об'єдналися навіть не по перспективному плану, ми б їх теж не отримали. Із них майже 3,5 мільйони пішло на капітальний ремонт доріг. 1 400 000 в нас пішов реконструкція водопроводу в тому ж селі Іванівка, яке до нас приєдналося. Тобто ми не тільки, можна сказати, що от тут, де центральна садиба і всі кошти сюди, ну, вони дуже багато от отримали саме те, тому що доходна база в тому селі була дуже низькою, дуже низькою. На цей рік бюджет громади складає вже понад 35 мільйонів гривень. У порівнянні з 2016-м він виріс більш ніж у 3 рази. А у 2015-му бюджет Куцурубської сільської ради взагалі ледь дотягував до 2 мільйонів гривень. Кошториси сусідніх сіл, які зараз входять до складу громади, були ще меншими. Тож навіть спільний бюджет 6 сільських рад не перебільшував 7 мільйонів гривень. Бюджет сільської ради на 2017 рік складає 35 мільйонів 390 тисяч, із них 15 мільйонів – це власні надходження і 20 мільйонів – це державні субвенції. 10 – 600 – освітня, 6 мільйонів 630 тисяч – це медична і майже 3 мільйони – додаткова дотація. Із них ми віддаємо 3 600 на районну лікарню. Тож селяни завзято взялися наводити лад у своєму занедбаному господарстві. 25 років, навіть можна сказати, незалежності України, у нас не було, покращення матеріально-технічної бази мало відбувалося. Якщо ще в Куцурубі в нас за рахунок підприємства, у нас трошечки було ще, там ми і дитсадку, і вікна міняли, то та сільська рада, яка до нас приєдналася, Іванівська, от в минулому році тільки на 400 тисяч там було замінено вікна. Майже 70% по школі і 50% по дитсадку, тобто та робоча частина, де діти знаходяться, були замінені вікна, двері, зроблено на кухні ремонт, куплені електроплити, холодильники, стиральні машинки, проведено ремонт в амбулаторії Куцурубській, десь близько 100 тисяч гривень виділено на цей поточний ремонт. Тобто зрушення є і в кращу сторону. Та головне, кажуть куцурубчани, що тепер вони самі вирішують, на що їм витрачати свої кошти. Так, це добре, тому що ми бачимо, куди ми витрачаємо кошти, ми бачимо, які ми кошти отримуємо, і ми вже самі можемо планувати, куди їх витратити. Громада сама вирішує, на що їм в першу чергу витратити. Зараз ми самостійні, ми вже не маємо ніяких важелів на нас з району, фінансово ми самостійні і незалежні від району. Минулого року, наприклад, повністю відремонтували медичну амбулаторію. Головна лікарка з гордістю показує, як все облаштували. У нас є палата дневного стаціонара. Те, що зараз є, це треба небо і земля, те, що було. Реабілітаційний кабінет, значить, теж, відповідно, де проводяться необхідні маніпуляції для больних. Так. Кабінет прийома сімейного лікаря, кабінет сімейної медсестри, все цивілізовано, з ноутбуком. Тобто приймаєте пацієнта? Так. Да. Угу. Значить, кабінет, як там? Оглядовий кабінет, значить, жінки можуть прийти, отримати беременні і отримати гінекологічну допомогу. А ще, каже очільниця Центру первинної медичної допомоги, за гроші громади вдалося зробити те, про що раніше вони б і не мріяли – відкрити власний стоматологічний кабінет. Сучасний і майже безкоштовний для мешканців Куцурубської громади. Це гордість нашої голови, нашої сільської громади Інни Васильівни Копейки, тому що удалось так распланировать деньги медицинской субвенции, чтобы вот открыть, во-первых, для начала, сделать здесь по санитарным нормам достойный кабинет и купить новое современное оборудование. Ну, я думаю, повезло всем, и больным в первую очередь, и куцурубской громаде, потому что, в принципе, тоже получается одно из новшеств, потому что вообще даже по закону как бы не положено при громадах иметь вот такие кабинеты. Но в этом есть необходимость, поэтому, наверное, нормативы какие-то в верхних эшелонах тоже надо пересматривать.
Єдина проблема, каже Людмила Цапліна, це нестача кадрів. Не хватает нам докторів. Я вот главный врач, ну и так получается, что сюда приезжает, к сожалению, один раз в неделю доктор, потому что ну, у нас проблема, нет докторов. Оновлення торкнулося і школи. Тут замінили вікна, закупили нове обладнання. Ми поповнили матеріальну базу кабінету біології, хімії, фізики. В спортивний зал ми придбали гімнастичний інвентар і плануємо влітку зробити гімнастичну залу. Наша громада вже в цьому році виділила нам 48 тисяч для того, щоб ми зробили ремонт їдальні харчоблоку і гімнастичний зал. В минулому році ми замінили теж за державну субвенцію 48 вікон. Вчителі кажуть, навіть цікавіше стало працювати. Нам закупили на державну субвенцію такі прилади в кабінет фізики нові. Це електрофорну машину, новий мікроскоп нам закупили, двигун. Ну і для уроків проведення уроків астрономії такі прилади у нас. Сонячна система, телурій дуже добрий. Так, телурій привели там для інерції спостереження. Тобто такі прилади, яких у нас не було нових, зараз дуже цікавий урок проводить, і дітям цікаво, ну і нам легко. Тому що все ж таки вони чи на пальцях показують, чи вже є реальну модель витягнути, показати це все, розказати. І їм самим хочеться щось таке нове приготувати, зробити, виготовити своїми руками. А ще громада на 100 тисяч гривень купила для школи 10 новеньких комп'ютерів. Тепер куцурубські діти залюбки засвоюють новітні технології. Я роблю презентацію. Мені подобається все, особливо інтернет. Мені це дуже цікаво. Як треба поводитися біля комп'ютерів і як треба користуватися комп'ютером. Коли працювати, може це знадобитися. Ну, розумієте, ця влада, вона на місцях і вона знає всі проблеми, які існують в школі. І тому, якщо ми звертаємося клопотання, там нам потрібні ті комп'ютери, вони знають, тому що їхні діти тут навчаються, і вони знають, що це потрібно зробити для цієї школи. Я хочу сказати, що 2016 рік тому, мабуть, зоряний для нас, і дуже хочеться, щоб він повторився. Такі мрії у нас у всіх є однозначно. В цілому ми отримали майже 2 мільйони коштів на 4 освітні заклади додатково. Те, що нам прийшла державна освітня субвенція додатково вже в грудні, 962 тисячі, а все інше – це кошти місцевого бюджету. У подальших планах освітян – ремонт дахів, заміна старих котлів на більш сучасні, економічні та утеплення стін. Досвід Куцурубської об'єднаної громади надихнув на об'єднання і їхніх сусідів. Ще 4 сільські ради, а це 9 сіл, попросилися до складу Куцурубської ОТГ. А таке розширення означає нові обговорення і нові вибори. Та вони наважились і на таке. І знову стали першими єдиними на Миколаївщині, хто вдруге пройшов весь цей шлях. У грудні 2016 року мешканці тепер вже не двох, а 6 сільських рад проголосували за громаду і її голову Інну Копійко. І наприкінці минулого року у Куцурубської об'єднаної громади почалося друге життя. У грудні 2016 року до Куцурубської громади приєдналися Дмитрівська, Парутинська, Острівська та Солончаківська сільські ради. Кожна зі своїми проблемами, неремонтованими дорогами і до об'єднання мізерними бюджетами. Ми свій бюджет тільки приїдали. Це енергоносії, це зарплата. А на розвиток у нас оставалося трошечки копійки. Тому ми вирішили об'єднатися. Нам буде легше вирішувати свої проблеми, хоча вони дуже великі проблеми. Люди кажуть, так, самостійними бути нелегко, але переваги очевидні. Вся ініціатива йшла від району, і ми були підзвітні, підконтрольні. А зараз ми виходимо до людей, вони приймають рішення, ми ці рішення приносимо на обговорення, виносимо на сесію, працюємо з депутатами. Ну, ми починаємо себе чувствувати, як ми хазяїва. Ми хазяїва. Важко, не важко, але хазяйнувати завжди важко. Тому це великий плюс для нашої громади. Вчитись хазяйнувати по-новому новоствореній громаді допомагали і урядові, і громадські організації. Найбільш активні старости навіть з'їздили до Польщі переймати досвід.
Були в нас і семінари, наради, і були, ми їздили до Польщі, нам досвідом роботи навчалися, ми їздили за досвідом роботи. Дзвонили постійно в Мінрегіон, які нам не відмовляли, надавали консультації. Працювали з офісом реформ нашим миколаївським. 100% це європейський путь, і староста, і голова вивчали опит Польщі, і по большому счету у них горять глаза, тому що вони бачили позитивні приклади Польщі. Після вивчення європейського досвіду стало зрозуміло, що треба не тільки вирішувати нагальні проблеми, але й думати про майбутнє. І очільники громади за допомогою громадських організацій взялися до розробки стратегії. 16-й рік, цілий рік ми працювали над планом розвитку нашої стратегії громади. 3 березня в нас пройшла сесія, на якій ми прийняли рішення. Ми взяли це за основу, але ми маємо право, будемо вносити, там, коригувати, вносити свої зміни, пропозиції до цієї стратегії. Це перспективи розвитку нашої громади до 2026 року. Коли ми пропонували, знаєте, того, щоб вибратися з того, що є, щоб стати на ноги, потрібно поступати, як робить в Європі. От прийняття стратегії, прийняття стратегічного плану, программ социально-экономического развития, устройства хорошего качественного менеджмента, ну а прежде всего доверие друг к другу и доверие к людям. И вот мы, было с нашей подачи, была проведена такая интересная работа, была создана стратегическая рада, нам помогал профессор Саханенко с Академии госуправления при президенте Украины. Стратегія громади – це мрія і напрямок руху. А рухатись є куди. При всій своїй колишній занедбаності ця громада має неабиякі перспективи і потенціал, вважають експерти. Адже на їхній території знаходиться Очаківський порт, Національний історико-археологічний заповідник Ольвія. Землі громади виходять на берег Дніпровської затоки, а в степах поблизу Дмитрівки – справжня вітряна електростанція. Все це повинно працювати на користь громади, переконані експерти з децентралізації. Одно из направлений стратегии – это зеленая энергетика. На территории Куцурубской объединенной громады 18 стоит ветряков, и плюс еще это уникальная солярная зона, где большое, самое большое количество солнечных дней в году. Постройка комплексной электростанции ветряки плюс солнечные батареи даст возможность получать эту самую зеленую энергетику, которая продается по зеленому тарифу. Второй момент – это называемый технотуризм. Ведь не секрет, что в Голландии, допустим, на ветряки желающие забираются по этой винтовой лестнице и сервис видеть округу, это туризм. Плюс Аджегольская коса, уникальное место, где не хуже Крыма, я вас уверяю, где дельтапланы и рыбалка, и все. Все то, что вот рыбацкие домики, зона отдыха хрустального завода. И по большому счету речь идет о восстановлении прихода инвесторов. Но инвесторы приходят туда, где цивилизованные прозрачные условия. Вот Куцурубская объединенная громада сможе предложить цивілізовані некорупційні правила ігри. Куцурубчани кажуть, готові розвиватися і залучати інвесторів, ось тільки залатають старі дірки. Щоб залучити інвесторів, спочатку потрібно якось відремонтувати нашу дорогу. Так? Також планується якісь два міні-переробних заводи, так? По переробці сільгосппродукції. Дорога – це дійсно одна з головних проблем цього району. До того ж, більша її частина поки що знаходиться в обласному підпорядкуванні. Тому громада досі не могла вкладати в неї гроші зі свого бюджету. Але пошуки вирішення цієї проблеми, здається, мають певний результат. Швейцарська фірма оголосила про готовність інвестувати в створення тут велосипедної траси. І заради цього готова відремонтувати всю дорогу. Ми залучаємо інвесторів зі Швейцарії. Да. По проекту розроблений цей проект екодорога Ніколаїв, Очаків, Коблєва, Одеса, де також ця дорога попадає в цей проект. Тобто ця траса планується повністю її відремонтувати за кошти інвесторів. А поки шукають інвесторів, думають над стратегією і перспективами, їхні маленькі села потрохи стають затишнішими і безпечнішими. Зараз відновлюється по всім селам вуличне освітлення.
В Іванівці вже практично його підключили, в Коцурубі частково, також заключений договір по Парутино, будуть заміна лампочок, відновлено також там зовнішнє освітлення. І розробляються проєкти по всім остальним селам. В колишній Острівській сільській раді розпочинається ремонт водогону. В Івановці йде ще капітальний ремонт водогону. По всім іншим селам також планується і поточні ремонти доріг, і відновлення вуличного освітлення. Як в народі кажуть, разом і батька легше бити. Коцурубчани кажуть, вони тільки на початку цього шляху. Та попри труднощі впевнені, історія їхньої громади стане історією успіху. І, можливо, ті самі поляки, почати чий досвід їздили вони, за кілька років приїдуть до їхніх сіл подивитись, як українці будують нову державу.